Черкащині завершився третій всеукраїнський телерадіофестиваль «Кобзар єднає Україну». Учасники заходу – творчі колективи зі всіх областей та 5 іноземних делегацій. Хто здобув головні нагороди і як журі оцінило програми миколаївської філії? Переможців всеукраїнського телерадіофестивалю «Кобзар єднає Україну» вперше нагороджували в Каневі, на Тарасовій горі. Це духовна говерла України. 22 травня, у день перепоховання Тараса Шевченка, сюди з'їжджаються тисячі патріотів, щоби поклонитися батькові української нації. У день 156-х роковин із дня перепоховання праху Тараса Шевченка на Чернечій горі відбулися урочиста церемонія покладання квітів на могилу поета, літургія за участі духовенства, звучали виступи представників офіційної делегації. Правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо-лихом засівають, а що вродить? Подивимося, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди діти й уродиві. Після мітингу в конференц-залі музею Тараса Шевченка провели церемонію нагородження переможців телерадіофестивалю. На розгляд журі було представлено понад 100 робіт. Чимало з них на шевченківську тематику, а також про війну в Україні. Минулого року було більше емоцій. Можливо, ми вже звикли до того жаху, який називається війною, і це вже сприймається не настільки гостро, як... Гран-прі фестивалю «Кобзар єднає Україну» вибороли трилогія «Тарас Шевченко», об'єднання кінематографістів України «Кінологос» та радіопрограма Вінницької філії. Зоя Тищенко, яка вона здобула гран-прі, це журналістка з дуже великим стажем. Переможців визначили в 8 номінаціях. Третій рік поспіль серед лауреатів – представники Херсонської та Житомирської філій. Анексовані долі, над якою працювало також багато людей, авторами якої, власне, то є я та Василь Середюк, і режисером є Рустам Авдієв. У програмі розповідається про долю кримських татар, які перебували в окупації у 44-му році, і про долю тих кримських татар, які, на жаль, зараз опинились у складних життєвих умовах через окупацію Криму. Як і третій фестиваль, тричі ми вже були і переможцями, тут займали перші місця в конкурсі. Ну і це конкурс, це спосіб перевірити свою творчу професійну майстерність, порівняти свої здібності з іншими телерадіокомпаніями. Я думаю, що він корисний з цієї точки зору найбільше. Миколаївська філія представляла дві роботи. Телепрограму режисера Сергія Пишненка «Справа номер» нагороджено дипломом за третє місце в одній із номінацій. Вперше диплом лауреата фестивалю здобула передача Миколаївського радіо. Це програма про українську святиню, одне із семи чудес України – Буський гард. Оця заповідна територія на сьогодні опинилася під загрозою знищення через добудову Ташлицької гідроакумулюючої електростанції. У зв'язку з підняттям рівня води у Олександрівському водосховищі ще на 5 метрів може бути затоплено острів Гардовий. Два призові місця присуджено телепрограмам Донецької філії, що відновила свою роботу з чистого аркуша в Краматорську. Канал конструктивного позитивізму, ми так себе позиціонуємо. Тобто для нас важливо більше, як сьогодні відновлюється Донеччина, як вона йде до того, аби стати взірцем для тієї території, яка сьогодні є окупована, щоб люди там дивилися і принаймні щось там змінювалось у їх уявленні взагалі про Україну і взагалі про Донбас. Вперше до участі в фестивалі організатори запросили героїв однієї з програм. Це артисти, брати Томіленки з Буковини. Ми показали у своїх програмах велич Буковинського краю, брали участь в номінації традиції і звичаї Буковини, а вони надзвичайно багаті, тому що хто побував у нас на Буковині, це Карпати, це краса. Телерадіофестиваль «Кобзар єднає Україну» проведено на базі Черкаської філії НТКУ. Тетяна Бакоцька, Еріка Авдєєва, Рустам Авдєєв. Телевізійні новини Миколаївщини.